Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили двох водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння та зафіксували одну дорожньо-транспортну пригоду з травмованим. На службу 102 надійшло 68 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 39 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 8 дітей – 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 450 грамів, найменша – 1 кілограм 440 грамів. Сьогодні проти продажу землі іноземцям на мирній акції протесту виступатимуть аграрії України, в тому числі Хмельниччини, каже представниця Всеукраїнської аграрної ради Ольга Смолінська. За її словами, акції відбудуться на трьох ділянках траси державного значення з 10-ї години ранку. Аграрії виходитимуть, буде техніка, в руках аграрії будуть плакати з закликами і зверненнями до президента. Значить, ці протести будуть проходити в місті Кам'янці-Подільському в районі цементного заводу, на Давидковецькому перехресті, а також в СМТ Ямпіль, це на межі Хмельницької і Тернопільських областей. За словами Ольги Смолінської, дорогу не перекриватимуть. Мета акції – привернути до цієї проблеми громадськість, звернути увагу, що дійсно землю продавати в часи війни не можна, а тим паче іноземцям. Планується, що акція буде масштабна, тому що все ж таки в нас область аграрна і людей, аграріїв, селянинів, селян це питання бентежить, то думаю, що людей буде багато. На місці події працюватиме наша знімальна група. Подробиці ви дізнаєтесь у наступних випусках новин. У Хмельницькому та області збільшилась кількість ділянок автодоріг, де працюватимуть правоохоронці з приладом для вимірювання швидкості трукам. Про це повідомила старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. На території обслуговування управління патрульної поліції в Хмельницькій області збільшується кількість ділянок доріг, на яких патрульні вимірюватимуть швидкісний режим транспортних засобів за допомогою лазерного приладу трукам. Вимірюватимуть на автодорозі Н03 Житомир-Чернівці між 188 та 300 кілометром автодороги, на автодорозі М12 Стрий-Знам'янка між 191 та 332 кілометром автодороги, на східному під'їзді до міста Хмельницького, а також у місті Хмельницькому на вулиці Західна Окружна. Нагадаю, за перевищення швидкості існує адміністративна відповідальність за статтею 122 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення, додає Людмила Чернилевська. Всеукраїнський фестиваль «Болоховські гостини» відбудеться у Старокостянтинові 21 вересня. Захід проводиться у рамках святкування Дня міста, який відзначають щорічно у 3-ю суботу вересня. Про це розповіла режисер управління культурної політики та ресурсів виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради Олена Чернега. За її словами, фестиваль відбудеться на території резиденції князів Островських. Родзинкою свята стане проведення конкурсу на краще приготування страв зі щуки – «Болохівська щука». Такий задум є одним із елементів ознайомлення з культурними традиціями нашої території. Гості нашого фестивалю зможуть відмінно провести час, скуштувати рибних страв за оригінальними та старовинними рецептами, взяти участь у конкурсі зловлі риби та фотосесії в костюмах княжої доби, придбати роботи місцевих майстрів декоративно-прикладного мистецтва, побувати на святковому концерті творчих колективів із Хмельниччини та Рівненщини. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!